Короб, річка Південний Буг поповнилася новими водними жителями. Отже, як відбувався процес зариблення та скільки риби вдалося транспортувати? Дивіться далі. Мальків вирощували протягом 4 місяців у водоймищі поблизу села Троїцьке. Вигодовували переважно зерновими відходами. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовували невід. Риба завантажували спеціальні корзини, аби зважити та вирахувати кількість особин. На даному етапі у нас вже около 2,5 тонн риби. Близько 2,5. Підрахуємо в кінці. Зібраних мальків вантажать у машину. Там є 5 спеціальних контейнерів, наповнених водою. До них підключені кисневі балони, тому при перевезенні мальки не постраждають. Процес зариблення відбувався за сприяння товариства мисливців та рибалок у Миколаївській області. Витратили на це близько 20 тисяч гривень. Олександр Стасенко наголошує, прагнуть, аби спортивне та аматорське рибальство розвивалось у всій області. Наша Миколаївська теж славиться 7-8 водойомів, які у нас є, лимани і ріки. На них ми просто привикли з дитинства. Хочемо, щоб риба залишилась і для дітей, і для внуків. Для цього ми цим займаємося. Тонну мальків випустили в воду за допомогою спеціального рукава. Для адаптації у новому середовищі їм потрібно усього 2 дні. Ось мальки і отримали нову домівку. Зараз їх вага сягає не більше 30 грам. Згодом вони підростуть і зможуть ощасливити будь-якого рибалку. Протягом 2 днів за мальками спостерігатиме рибоохоронний патруль. Проводитимуть профілактично-роз'яснювальні роботи серед рибалок, аби не нашкодили малькам. Та слідкуватимуть, щоб виловом ніхто не займався. І ми продовжимо тему зариблення. І сьогодні до нашої студії завітав гість. Це Олексій Турубара, заступник начальника відділу іхтіології та регулювання рибальства. Добрий вечір, я вас вітаю в нашій студії. Я знаю, що ви буквально до нас завітали на хвилин 5-7, адже у вас зараз відбувається процес, потужний процес, часу, власне, немає, але вам дякую, що завітали до нашої студії. Отже, розкажіть, будь ласка, триває зараз процес зариблення. Де він відбувається? Ну, він осуществляється на водойомах області, общогосударственних. На этот год у нас запланировано вселение более 3 миллионов экземпляров молоді. Если взять это в весовом исполнении, то минимум 80 тонн. На прошлой неделе мы начали этот процесс. Сейчас мы его продолжаем. Буквально вот сегодня мы утром вернулись, привозили молоть из Одесской области для заселения, вселения в Южный Буг. На следующей неделе запланировано проведение работ в районе места города Вознесенска и Новой Одессы. Тоже будет продолжаться зарыбление Южного Буга. И по финансированию обществом рыболовов и охотников Николаевской области запланировано в ближайшее время проведение работ по вселению в черте города. Как правило, это у нас всегда проходит на Нижнем Баме, чтобы люди могли убедиться, что это мы действительно все это проводим для воспроизводства запасов. В этом году нашим управлением впервые за последние годы совместно с обществом охотников и рыболовов были проведены работы по установке искусственных нерестилищ, что позволило провести нерестовую кампанию с гораздо большим эффектом. Сейчас проводятся работы по искусственному вселению. Также у нашим управлением была разработана областная целевая программа, которым также предусмотрено проведение работ по вселению за финансирование с бюджета, который на данный момент находится на рассмотрении в областном совете. И после утверждения, она рассчитана на 5 лет, будет проводиться ежегодное вселение в об'ємах не менше, ніж 1 мільйон екземплярів кожен рік. Олексій, уточніть, будь ласка, ви сказали, що 3 мільйона екземплярів цих малюків буде відбуватися зариблення. А да. Це відбувається бюджетним коштом чи за кошт все ж таки Це не бюджетні гроші. Основними істочниками фінансування являються гроші, які оплачуються підприємствами, які проводять роботи гідромеханізовані на наших водойомах. В цьому році це підприємство «Нібулон», також підприємство, яке буде займатися проєктуванням водопроводу «Варварівка», вони проводили геологічні зіскання. І всім нашим відомий Сєвєродвінський проплачував роботи, а також, опять же, фінансування йде зі сторони охотників і риболовів.
запланировано зарыбление за средства, которые будут предоставлены рыбодобывающими предприятиями, которые проводят вылов на водоемах области. Ну и в принципе надеемся, что может быть и бюджет что-нибудь успеет выделить уже в этом году. Сколько по часу будет тривати зарыбление? Ну, как показывает практика, это у нас начинается с середины октября и до конца ноября. А чему, власне, це період? Чому осінь? Ну, оно связано, во-первых, с работой предприятий, которые занимаются разведением мальков, о том, что они отгружают продукцию либо весной, либо осенью. И плюс основную, конечно, немаловажную роль играет о том, что необходимы идеальные условия, то есть зарыбление проводится только при температуре воды ниже 14 градусов, когда рыба нормально переносит транспортировку на дальние водоемы и получает при выпуске минимальный температурный шок. Скажіть, будь ласка, відбувається зариблення у відсотковому еквіваленті? Наприклад, ви зариблюєте одну тонну. Скільки виживає місць, я не знаю, ви якось прораховуєте? Согласно нормативам, ці всі показатели вже давно-давно посчитані і неоднократно перепровірені. В зависимості від возрастної стадії йде свій процент відходу, який береться ізначально. Якщо це пророщена личинка, то там процент до 50%. Якщо, як ми зараз проводимо сигалеткою, то есть средняя навеска 25-30 грамм, по нормативам отход до 30%. Ну, очень много зависит как бы от хищника, который питается этим мальком, зависит от мест выпуска, почему каждое место выпуска перед тем, как на нем проводятся работы, выезжают специалисты, которые рассматривают возможность подхода машин. За несколько дней на эти места высылается специальная оперативная группа наших сотрудников, которые проводят изначально работу по очистке водоема от всего лишнего и в дальнейшем проводят круглосуточное дежурство до того момента, как рыба после выпуска не разойдется по местам зимовки или в камыш, потому что так эта практика показывает. Первые сутки вся рыба стоит в месте выпуска. Она пока приспосабливается к естественным условиям водоема. Олексію, яка користь від зариблення? Не тільки, що ми будемо ловити цю рибу та їсти, як то кажуть, але ж є ще свої плюси. Ну, основне в цьому році у нас упор зроблен на вселення видів біомеліорантів, тобто толстолоба і білого амура. В зв'язку з тим, що всі прекрасно бачать і наблюдають ежегодне літнє цвітіння ріки, что связано в первую очередь с застойной водой и дополнительным увеличением антропогенных нагрузок. Для того, чтобы уменьшить нагрузку на водоем, вселяются виды биомелиорантов, в данном случае толстолоб, который этой водорослью питается и, соответственно, чистит реку и дает экономический эффект для всего остального. Олексію, дякую вам за таку цікаву розповідь. Бажаємо вам та вашим підопічним наснаги. І хочу сказати, що сьогодні ми говорили про зариблення наших миколаївських водойм. І до нашої студії завітав це Олексій Торубара, заступник начальника відділу ехтіології та регулювання рибальства. До побачення.